Історія бригади розпочалася 12 грудня 1992 року. Від часу створення 95-го навчального центру підготовки молодших спеціалістів аеромобільних військ у місті Суми. Проте вже наступного року центр було передислоковано до Житомира, який відтоді став рідною домівкою для бригади. У 1995 році навчальний центр переформатували в 95-ту окрему аеромобільну бригаду, а з 2016 року бригаду перейменували на десантно-штурмову. Аби бути одним з найбоєздатніших з'єднань Збройних сил України, десантники 95-ї бригади постійно набували досвіду на національних та міжнародних військових навчаннях. Голландія, Чехія, Латвія, Північна Македонія, Канада, Румунія, Австрія, Польща – в усіх цих країнах наші військовослужбовці ще наприкінці минулого століття проходили вишкіл для налагодження бойової та штабної взаємодії за стандартами НАТО. Підрозділи 95-ї бригади представляли Україну в знакових миротворчих місіях – Боснії та Герцеговині, Косові та Іраку. Саме тому російсько-українську війну наша бригада зустріла чи не найбільш боєздатною частиною Збройних сил України. Ще у березні 2014 року підрозділи 95-ки були перекинуті до Херсонщини. Звідти їх передислокували до окупованого на той час Краматорська. Перший бій відбувся на Донеччині поблизу селища Кутузівки. Росіяни тоді влаштували провокацію. Обстріляли колону десантників за спин мирних громадян, які заблокували проїзд до Слов'янська. Житомирські десантники брали участь у боях за Ямпіль та Маячку, а також у першому зіткненні в Донецькому аеропорту навесні 2014 року. Наш підрозділ увійшов у світову військову історію, бо саме житомирські десантники 2014 року здійснили найдовший рейд тилами ворога. Загалом пройшли майже 500 кілометрів, вступаючи у бої з російською армією. Рейд виконав одразу масу завдань. Порушення комунікації противника, нанесення ураження його тиловим об'єктам, ліквідації баз бойовиків, деблокування та забезпечення сприятливих умов нашим військам. Важливими сторінками у бойовій історії 95-ї бригади, написаними кров'ю та залізом у період 2014-15 років, назавжди залишиться знищення ворожих позицій навколо Донецького аеропорту та бої за Дебальцеве, що дали змогу побратимам з інших підрозділів безпечно уникнути оточення. Восени 2021-го десантники зайняли позиції в районі Горлівки, поблизу Зайцевого і Торецька, що на Донеччині. З початком повномасштабного наступу російських військ у лютому 2022 року наша бригада брала участь в обороні низки районів Донбасу та Харківщини, від Нью-Йорка до Попасної та Ізюма. А до історії бойового шляху Житомирської бригади назавжди увійде одна з найважчих та найважливіших битв цієї війни – битва за Слов'янськ. Росіян, що з березня несамовито пробивалися до цього північного форпосту українського Донбасу, десантники 95-ки разом з іншими підрозділами зупинили на шляху з Ізюма і вистояли в кровопролитних боях в селах Кам'янка, Довгеньке, Суха Кам'янка, Краснопілля, Долина. Росіяни не дійшли до Слов'янська, а отже не змогли виконати свій план з оточення групи наших військ на Донбасі та прорватися до Дніпра. Усе це створило сприятливі умови для слобожанського контрнаступу восени 2022 року, в якому наші десантники спільно з іншими підрозділами Збройних сил України звільнили Харківщину і частину Донбасу. Наша військова частина стоїть біля витоків створення українського війська за часів відновлення незалежності держави. 95-та бригада однією з перших серед підрозділів Збройних сил України ще в 1994 році отримала бойовий прапор. А нещодавно, на Покрову, в 2022 році, з рук президента України до бойового прапора було отримано стрічку «За мужність та відвагу». Геральдика 95-ї окремої десантно-штурмової бригади активно перекликається з символікою ДШВ, які мають девіз «Завжди перші» та «Завжди знаходяться на вістрі атаки українського війська». На нарукавному знаку бригади зображений орел на маруновому фоні. Це тому, що десантники вступають у бій із неба, і це якнайкраще відображає хижий птах, що хапає здобич. За час існування бригади званням Герой України із відзнакою «Золота зірка» було нагороджено 8 військовослужбовців. Молодшого сержанта Василя Мельникова – посмертно. Капітана Володимира Сосніна, майора Олександра Порхуна, майора Ігора Герасименка, полковника Тараса Синюка – посмертно. Генерал-лейтенанта Михайла Забродського, майстер-сержанта Бориса Харчука, підполковника Євгена Шаматалюка,
Бійці 95-ї окремої десантно-штурмової бригади без ротацій та відпочинку просто зараз штурмують ворожі укріплення заради звільнення нашої землі від російського окупанта.